Загубили, я вважаю, що ми загубили в двох матчах очки. Хотілося пройти 100%, але в футболі так почесно не буває, десь втрачаєш. Самою грою, чи я задоволений? Ні, поки що то не то, що ми хочемо, але ну, вже моментами десь футболісти розуміють, що ми від них вимагаємо і стараються то робити. Ну от ми пропустили 4 м'яча, 3 з них зі стандартів. Так що то просто концентрацію гублять на рівному місці, ну і то приводить до голів. В принципі, нас сильно не атакують, але ну от кожна команда старається витягнути максимум зі стандартів. Ну і от ми 3 м'яча пропустили. Так що тут, тут треба над тим працювати. І пішли! Оборону, Дьома! Ну, я вважаю, що ми досить непогано моментами грали. У нас були такі моменти, на які дуже приємно дивитися, якісь стіночки, там вбігання, забігання, плюс такі футбольні моменти. Тому я вважаю, цю гру можна занести до активу наших добрих ігор. На жаль, результат не дуже задовільний. Це рівень футболу. Ну, скажу так, що тут більше не дають грати, ніж грають самі, будемо так відверто говорити. Ну, за винятком декількох команд. Мені епіцентр сподобався, як вони грали. Тобто була інтересна гра з обох сторін, і вони, і ми. А решта команди, десь агробізнес також, така команда, яка хоче грати. Ну, в основному всі грають від оборони і більше не дають грати. Браво! Бачив їх останні ігри, вони виграли. Останню гру точно вони там, по-моєму, 3-0 щось виграли, по-моєму, так. І досить непогана команда, як і всі інші. У нас одне завдання – тільки виходити і кожну гру вигравати. Тому бойова команда, будемо грати, як і зі всіма, в наш футбол, наш стиль. 3 перемоги, так що гра буде непростою. Ну, ми також стараються грати на контратаках, тому треба бути уважним. Ну, то одна з тих команд, де тренер по ходу зробив такі кардинальні зміни, ну і, в принципі, він вгадав все так що.